Пане Романе, розкажіть буквально оперативну обстановку за останню добу. Чи ворог продовжував штурмувати Бахмут? Наш підрозділ, батальйон «Свободи» стоїть на бахмутському напрямку. Ворог щоденно намагається штурмувати, ворог щоденно піддає наші позиції артилерійським обстрілом, обстрілом з АГСів, СПГ, постійні намагання піхотних штурмів. Ситуація насправді дуже складна. Буквально завчора була дуже велика спроба штурму великої ділянки, там від 5 до 7 кілометрів по всій лінії зіткнення. Ворог намагався штурмувати, проперти, і він зазнав величезних втрат. Ми не поступилися, і батальйон «Свобода», і інші підрозділи по всьому напрямку не поступилися жодним метром української землі. Там на даний момент ще навіть немає точної інформації, скільки точно полягло кацапів в українській чорноземі. Однозначно, це там доволі велика кількість, однозначно. На мою думку, це може бути, скажімо, такий наступ, приурочений тому, що вчора був День слави героїв Крут, і орки намагалися прорвати лінію оборони. Відповідно, вони 105 років тому зробили помилку, а зараз були намагання виправити, а натомість лягли в землю і зробили помилку ще одну, тільки тоді під Крутами, а зараз під Бахмутом. Зараз до ворога орків такий собі тут мікс. Якщо раніше стояли тут вагнера, які, в принципі, не рахувалися за людей, причому не з одної, не з іншої, ми їх за людей не рахували, і ті ж їх за людей не рахували, то зараз проти нас стоять такий собі мікс десантури і чмобіків. То якщо чмобіки ті перелякані, ті не знають, куди вони потрапили, що тут робити, то десантура, вона більше, скажімо так, знає вже, куди потрапили, що робити, і вони це вже більш штатні, якби, якщо можна їх так назвати, військові. Вони вже намагаються і своїх 300-х забирати, і поранених якимось чином забирати. Однозначно, це не завжди вони роблять, і в більшості не роблять, але такі вже намагання є. В них збільшилося тут контингент військової техніки. Так вона стара, так вона радянського зразку. Це якісь глибокі розконсервовані тилові запаси, але все ж таки це важка броня, і вона зараз в них присутня. Пане Романе, перекидають здебільшого зараз десантників через те, що вагнерівців уже перемололи, фактично їх вже немає, чи їх просто перекинули на інший напрямок? Так, вагнера, в принципі, вони вже майже утилізовані. І це до цього долучилися і наш батальйон «Свобода» безпосередньо, і інші підрозділи, які тут стояли, вони перемелені там уже більше, ніж на 80%. І, власне, це терористичне угрупування, воно знищене. І тому що наразі, я так розумію, що вже і в Кацапі там немає таких дураків, які підуть в цю терористичну організацію і стануть просто куском м'яса. І в кращому випадку він повернеться к лікою десь до себе, туди в глибинку, або назад на зону. А в найгіршому випадку, для нас найкращому, для них найгіршому, то десь тут згниє, да, і власне все. Ця організація знищена, вона зараз повністю не боєздатна, а ті залишки, що залишилися, вони зараз домелються, де, власне, поставиться крапка на цьому. Вже таких дурнів немає, вирішують вже сидіти там в Росії у в'язницях своїх. Пане Романе, повідомляють, що на півночі через Благодатне окупанти хочуть вийти і до траси на Слов'янськ, перерізати нібито нам постачання. На півдні так само лізуть до траси на Костянтинівку. Чи є зараз загроза дійсно перерізати нам оцей ланцюжок постачання до Бахмута боєприпасів? Так, дійсно, з півдня кацапи намагаються дійти до траси Костянтинівка-Бахмут. На даний момент траса не є під їхнім контролем,
Але траса вже є небезпечною для проїзду. Так, це дійсно так. Дивіться, до Бахмуту є під'їзд не тільки через ці дві траси. Так, це дві основні артерії, через які можна постачати, але це не єдиний шлях на Бахмут, через який можна доставляти і боєприпаси, і продовольство, ну, тобто абсолютно все, що потрібно. І більше того, те, що кацапи намагаються і хочуть, то вони це намагаються і хочуть там штурманути Бахмут ще з грудня місяця. І був у них план, наказ до Нового року. Ось, дякувати Богу, 30 січня, а до Нового року Бахмут наказ не виконаний. І наразі він ще не має навіть якогось логічного завершення до його виконання. Тому намагання є. Так, це правда, але успіхів в кацапів з цього приводу немає. Угу. А власне складну ситуацію на Бахмутському напрямку ви зараз більше пов'язуєте з тим, що росіяни кинули усі свої сили, увесь особовий склад саме на цю ділянку, чи ось власне такі більш помірні, повільні темпи постачання нам зброї від наших західних партнерів зараз нам ускладнюють життя на сході? Дивіться, те, що ми помічаємо з моїми побратимами з батальйону «Свобода», то контингент російських ідіотів і негідників, які зараз знаходяться тут, він не те, що збільшується, він у них замінюється, тому що вони перемелюються, і вони його сюди просто поповнюють. Поповнюють як живе м'ясо. Тактика кацапів, вона незмінна ще. Це жуківська тактика, що вони просто давлять кількістю і, власне, все. По зброї, так, звичайно, нам потрібне новітнє озброєння, нам потрібні новітні важка броня і новітня артилерія, новітні снаряди. Однозначно, це все потрібно. Я не можу там сказати вам наразі, там всі кількості наявного, що є, чи що ми потребуємо. В нас є чим воювати, є чим бити ворога, але однозначно потрібно більше. Тому що ворог, він лізе, як саранча, і чим більше його давиш, тим більше він продовжує лізти. Просто давлять масою, живим ресурсом, не шкодуючи абсолютно нічого. Наші хлопці стоять, наші хлопці боронять, і ми будемо боронити і битися за нашу землю стільки того буде потрібно до перемоги.